наші діти також хочуть їсти. І з такими лозунгами співробітники Дніпропетровського облавтодору мітингують під стінами рідної установи. Пан Микола працює водієм майже 30 років. Котрий місяць поспіль живе без копійки в гаманці. Чоловік скаржиться, робота на підприємстві стоїть, адже і робітники втомилися від безгрошів'я, і техніка давно потребує ремонту. Якщо ви їздили за Дніпропетровськ, по районам, по городах, то бачив чоловік, які там дороги. Ну ми тут не винуваті. Дайте нам зарплату, дайте нам роботу, матеріал, техніку, і ми його все зробимо. Ну, тільки ж ніхто нічого не дає. За словами виконуючого обов'язки начальника облавтодору, фінансування підприємство отримує за виконані роботи. Звідти ж виплачують і зарплатню робітникам. Тож питання про заборгованість слід адресувати замовнику – службі автомобільних доріг, яка наразі не має можливості для виплат. Служба автомобільних доріг арештовані всі счета. Це зв'язано з будівництвом южного обходу второї черги. Будівництво об'їзної дороги біля Південного мосту тягнеться близько 5 років. За цей час кілька підрядних організацій подали позов до суду на службу автомобільних доріг. Причина незмінна – замовник не розрахувався з підрядниками. У результаті рахунки підприємства на час юридичних тяганин заморозили. Наразі проблема, схоже, усе-таки рушила з мертвої точки. Сьогодні отримана ухвала суду, це не рішення, це ухвала суду, яка обезпечить нам розблокування рахунку. Служба автомобільних доріг має задовженість перед облавтодором в размере 25 миллионов. Это та сумма, которая позволит рассчитаться заработной платой. І ці гроші на счету у нас є. Начальник служби автомобільних доріг власноруч поніс ухвалу суду до казначейства, яке має провести розблокування рахунків. Мітингувальники пішли за ним і ще раз нагадати свої вимоги. Зарплату! Зарплату! Службовці пообіцяли, найближчим часом працівники отримують свою зарплатню. Робітники, втім, сумніваються. Бюрократичні процедури можуть затримати процес до травневих вихідних. А чекати стільки часу вже зовсім не сила. Так, як написано в ухвалі, негайне виконання, то це буквально день-два. Тобто, ще день на поступлення грошей на счета філіалу, десь у четвер повинна бути заробітна плата людей. Якщо не буде, то, мабуть, будуть крайні міри, чому ми дуже будемо не раді. Робітники обіцяють, не дочекаються грошей і мітингувати вийдуть вже посеред обласних доріг державного рівня. Перекриття таких трас може паралізувати рух не тільки на Дніпропетровщині, але й в Україні. 9 канал слідкуватиме за перебігом подій. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.